Цей район розташований далеко на окраїні міста. Про нього існує багато міфів, хоча від інших його відрізняє лише незвичайна назва. Дев'ята серія проекту «На районі» про район Д. Ще 60 років тому ця частина міста була далекою околицею. Крім шляху на Чигирин, тут не було нічого. Долю цієї місцевості змінила хімія та Кременчуцьке водосховище. Першими тут почали заселяти колишніх жителів Черкаської митниці та навколишніх сіл, які в 1960 році затопило Кременчуцьке водосховище. Так, на районі Д з'явився величезний приватний сектор, а всередині 60-х років тут почали зводити перші хрущовки для працівників хімічних заводів. Я ж на хімії проработала 30 років. Химволокне. Когда сделали Кременчуцкое водохранилище, перенесли людей вот сюда, оттуда, с мытницы. А тут, на нашем месте, были сады, деревья, все. Ну, а потом в это время, уже 70-71 год, уже на это время химволокно работал, азот работал, шелкокомбинат, и людям нужно было квартиры. Но наш дом, самый первый, сдавали в это... в эксплуатацию. Когда наш дом заселили, в основном у нас химики были. Химреактив, химволокно, азот. Так что тут большинство жителей было химики. 47-й год живем, и я довольна. Я ни на какой район не поменяю его. Ну, конечно, если, не дай бог, жизни обстоятельства какие-то. А так, даже не в центр, не на намытую мытницу, не в юго-западный я бы не пошла. Я свой район люблю. Для сторонніх людей це звичайний промисловий район десь далеко на околиці міста. Збудований для хіміків і переселенців, сьогодні він має свій шарм і загадковість, про яку найкраще розкажуть жителі району. Скажіть, будь ласка, а як на вашу думку, що означає район Д? Не знаю, чесно. Не задумувалась, не знаю. Район Д назвав хтось так, ну так пішло. Як ви думаєте, чому район Д так називається? Думаю, що це з хімією чомусь зв'язано. Я навіть вам не скажу. Район Д. Я живу вже 30 років тут, ну не знаю. Мені кажуть, що район Д, тому що ніхто не знає, де він. Я раніше не знала, поки тут почала жити. Я не знаю. Біля Дніпра той, що знаходиться. Район Д? Дніпровський. Ну, вообще Дніпровський, да. А ще говорять, що з карти, якщо посмотреть, то він напоминает букву Д. Цікаво. Такого ще версію ніхто не сказав. Ну, що, грубо говоря, ну от Добровольського, он как йде як Д, передня буква Д, якщо перевернути, як Д. І от така суть. Ви можете назвати якусь особливість цього району? Ну, тобто, от його характерну таку фішечку, скажімо так, яку б ви... Утопає в зелені, нам завжди це подобалось. Да, багато частного сектора, Вишньова вулиця, це якось греє серце дуже. Смущає дуже запах. Тут є специфічний запах, ну... А це запах чого? Я так розумію, це якийсь... Наверное, тут коллектор, извините, перейду на русский, коллектор, который ремонтирует, наверное, это может быть он. Когда еще основывалось тут все дома и все остальное, это же было болото. Это было болото, и тут, как говорится, еще раньше, еще все остальное. И запах, как говорится, болото и все остальное оно передает. Тоді, де це запах, да? Де это запах, можно так сказать. Зеленый, очень удобный, приятный район. Це де, да, означает? Да. Де це дружній, да? Да, я думаю, да. Как бы хотелось, чтобы так было. Це, до речі, ми в маршрутці познайомилися. Тільки що їхали із цього Ватутіна разом сюди до хлібзавода. Ну, у нас був такий колись на кавені віршик. Ми, ребята із району Д, а це де? А там, де завод гудить, де томатами воняє, де Мінздрав нас забуває. Йдемо, ховаємося всі ми на дні, зеленим грязним, вонючим Дніпрі. Ну, але зараз вже хімії нема і райончик дуже такий цікавий.
Доля багатьох жителів району Де пов'язана з заводом «Хімреактив». Тут виготовляли каучук, а з 60-х років почали виробляти реактиви для різноманітних галузей промисловості. Сульфат амонія, допустимо, це йшло як удобрення. Етиловий ефір, потім серний ефір. У медицині багато примінялись на то время. Перший медицинський препарат, який ми робили, декамін, який ми випускали і відсилали в Ригу його. Там робили його фармакопійним вже. Тобто, зробили таблетки. Делали полоскання для горла. Це в основному ангіновий препарат був. Потім у нас став перимікаїн. Це сердечний сосудистий препарат. Останній раз ми працювали в 97-му році на производстві декаміна. Після цього вже препарати ніхто не брав, ніхто не заказував, тому що вже відсоєднилась і Прибалтика, а Росія їй не потрібно було. Потім почалось производство пестицидів. Якраз це було поширене по всій Україні. Треба було травити тараканів, всіх інших нечистей. До 2000 року вже производств таких не було. Поэтому разработала наша ЦЗЛ крема, выпускать начали, и дезодоранты. Хімік Алла Арсеменко працює на хімреактиві з 1961 року і до сьогодні. Якщо врахувати шкідливий стаж, який отримують працівники хімічних заводів, вона працює тут уже 114 років. Преданные люди хімії працюють до кінця, скільки можна. На заводі останнє время до вот этой разрухи було 3,5 тисячі людей. 2000, сейчас я вам скажу, п'ятом уже масове сокращення було. Ну, вони кожен год понемногу сокращались. От, допустим, 8-й, 9-й, 4-й, вони вже в 2000-му году не функціонували вообще. Остались производства. Производство, я ж вам говорю, от мой цех родной чистить борну кислоту для атомних станцій. Сьогодні підприємство збанкрутувало, а його пусті цехи занепадають. Невелику частину з них використовують приватні фірми. З 60-х років радянська влада почала переносити на цю околицю вже існуючі черкаські заводи. Першим на нове місце переїхав черкаський хлібкомбінат. У трудовій книжці Ольги Бровченко немає іншого місця роботи, крім хлібкомбінату. Вона працює тут вже майже 50 років. Я працюю на хлібзаводі із грудня 1969 року. Я прийшла, мені було 17, трошки не було 18. Після школи хлібзавод запускався у 66-му році, а я прийшла в 69-му, тому що тоді ще було тільки початок цього хлібзаводу. В комбінат входили ще цех на Ільїна, тоді була вулиця Ільїна, і на Урицького цех 2 був, пікарня називалася. Там булочні вироби виробляли. І вони оце працювали, працювала та пікарня на Урицького до 84-го року. Тоді, коли построїли у нас тут на цій території, рядом уже коло цього цеху, ще одну будівлю, і сюди переїхав весь хлібзавод. Це була пуста територія, тут були болота. Я цього ж не застала, бо я прийшла в 69-му, а в 66-му його вже здавали, оцей завод, ось цей цех. Це був новий завод, нова площадка, новий цех, нова будівля, все було нове. І на той час і обладнання було нове. Воно вважалось, ну, прогресивне, нове. Хлібзавод був вже ж не самим таким підприємством, на яке спішили люди. Тут був тоді хімія, азот, хімреактив тут уже рядом построївся на той момент. Люди йшли на ці підприємства. Там вони були більше людей було.
більше, мабуть, молоді. Історія Аврори починається в 1933 році на іншому кінці міста, в Соснівці. Там виготовляли різні будівельні матеріали та сувеніри. У 1974 році на базі підприємства відкрили сувенірний завод. Аврора ж переїхала до району Д. Весь цей час я працюю тут, да, на підприємстві вже 1985 року, це таке 37 років. Раніше завод був трошки не такий. Він був трішки менший. Було працювало тільки три цеха. Це була лаковарочний участок, був участок по виготовленню олів, скіпідара, тормозної жидкості. Краску робили в таких великих мільницях шарових з такими шарами. Це була в нас МА-25 для криш, для наружних робіт, для заборів, там, для криші. Це все оліфа для потреби була населення. А раніше, говорять, що завод був у Сосновці. Там робили ще значки, там піонерські для жовтеня, для піонерів. Меня зовут Догадко Александр, я коммерческий директор завода «Аврора». Работаю здесь, на этой локации, с 2004 года. Но с тех пор много воды утекло, поменялись несколько раз уже собственники предприятия. Соответственно, менялось предприятие, росло. Я застал, наверное, все этапы этого большого пути, начиная с постсоветского полуразрушенного завода, который выпускал в основном ширпотреб низкого уровня качества. У нас производятся лакокрасочные материалы для различных сегментов промышленности и для населения. Это и декоративные краски, и промышленные, и материалы для дорожной разметки, и материалы для промышленной обработки древесины. Здесь вообще промзона, и район Д, он, конечно, строился, исходя из того, что достаточно много людей работало либо на Авроре. Здесь еще завод «Химреактив» был достаточно крупный. Азот достаточно близко, поэтому много людей проживало именно вот здесь, люди, которые работали на химпредприятиях. Кілька років тому на тиху міську околицю прийшли будівельники. Як кажуть, на порожньому місці з кілочка починали. А невдовзі тут піднялися перші п'ятиповерхові житлові будинки. За задумом архітекторів, на цій околиці мав вирости сучасний мікрорайон міста з багатоповерховими будинками, порядкованими вулицями, магазинами, культурно-освітніми та іншими закладами. Хотілося, щоб людям, які тут поселяться, жилося добре, зручно. Газета «Черкаська правда», 1975 рік.